уяви радість, якою ти можеш поділитись. Адже даруючи мобільний телефон, ти даруєш цілий світ яскравих почуттів. З телефонами Samsung усе це легко уявити. Приємних вражень від зимових свят. Підключись до Київстара або СМБС та за кожні 10 хвилин розмов отримуй 10 безкоштовних хвилин. А ще 2 копійки за хвилину розмови та СМС на 2 обрані номери. Siemens ME75. Телефон, що готовий до активних дій. Надійний компаньйон для тих, чия стихія пригоди. ME75 – суперзахищений корпус, потужна батарея, мультимедійні функції та легкість у використанні. Siemens ME75. Мобільні телефони Siemens. Попелюшко, хочеш поїхати на бал? Molfix Air Active допоможе тобі. З ними ти станеш справжньою принцесою. Molfix відрізняється від інших підгузників, адже їх поверхня швидко поглинає та надійно отримує рідину. Molfix – для маленьких принців та принцес. Коли твої почуття такі ж справжні, як смак шоколаду Корона, про них неможливо забути. Адже справжнє немає компромісів. Корона – смак справжніх почуттів. Люба, ти не бачила моєї сорочки? Ось одна шкарпетка, а де інша? Унікальний метод приготування Nescafe Gold створює довершену каву, з якою варто лишитись наодинці. Люба, ти не бачила моїх штанів? Кохана? Нехай ніхто не заважає вам насолоджуватись багатством смаку та аромату Nescafe Gold. Пиво «Багряне» від майстрів Чернігівського. Використання особливих, виключно натуральних складників дозволило зварити червоне пиво з повним, багатим смаком та насиченим багряним кольором. Багряне – повний смак червоного пива. В душ. Завтра я першим іду. По особливому обсмажені зерна Nescafe Classic. Почни день насичений смаком. Новорічні знайомства. Сучасні мелодії. Святкові жарти. Приколи, анекдоти та багато іншого. Веселий настрій у новорічну ніч гарантовано. Просто телефонуй 200 зі свого мобільного UMC. Нові послуги від UMC. UMC Innovations. Неприємні запахи? Тепер це не проблема. Якщо у вас є очищувач повітря «Уст». Звичайні освіжувачі тільки маскують запахи, а очищувач повітря «Уст» усуває саму причину – молекули неприємного запаху. Після «Уст» залишається тільки свіжість. Неприємні запахи просто зникли. Не маскуйте неприємні запахи. Усувайте їх з «Уст». Новорічні свята не закінчуються. Свято спілкування триває. Вітаю! Всього 3 копійки на 3 номери UMC сім'ї та 30 копійок у мережі UMC. І телефони за святковими цінами. UMC – найкраще для тебе. UMC. На борту посторонні. Як розірвати злочинне коло? Он плохой человек. Як поновити своє чесне ім'я?
Чи зможе колишній афганець зупинити цю кримінальну машину? Посмотрим. Записуй. Євген Сідіхін у детективі «Російський транзит». Сьогодні не пропустіть на телеканалі «Тоніс».